Ми росли в ті часи, коли поламані речі ще ремонтували, а не викидали. На жаль, зараз сім'ї перетворилися ще на більш замкнуті системи, а замкнута система саморуйнується. Сучасна сім'я. Він мене не розуміє. А ти його розумієш. Зараз більше стосунків так. Тиран-жертва, ніж було 100 років тому? Так, дивіться. По дуже простій причині. Тиран, він завжди жертва, а жертва, вона завжди тиран. Ось свята жінка-алкоголіка. Нещасна, вчора луплена. Що є моментом зриву, коли вона подає на розлучення? Довше живуть жонаті в порівнянні з нежонатими. То кому на користь одруження? Чоловіка. Чоловіка. Дитина до 5 років звинувачує в цьому табуретку. А ставши дорослими, ми кажемо, та зараза, яка тут табуретку поставила. Не бабуся мене облаяла в трамваї? А я облаяла себе бабусею. Так, я злю себе своєю мамою. Я злю себе своїм чоловіком. Чому Лариса Дідковська? Чому ми вже в Тікеди часто запрошуємо цю чудову психологиню? Звичайно, є передісторія. Коли на початку повномасштабки, я подумала, що нам в програмі знадобляться психологи, психіатри, щоб триматися не так, як Шавка в Бородянці, а значно краще, я кинула клич своїм знайомим, порадьте когось харизматичних постатей в Києві і Львові. В Києві ми живемо, у Львові наші батьки, ми тут раз в кілька місяців буваємо. І три мої львівські колежанки прислали мені однакову смс-ку. Лариса Дідковська. Так ви з'явилися у нас, так вас полюбили всі наші глядачі. Дякую, Юль, дякую за визнання, дякую за те, що я знову з вами і з вашими глядачами або слухачами. Останнім часом в нашій програмі герої наші виходять часто на тему української історичної схильності до чварів, розколів, розщеплень, які не раз нам коштували незалежності і сильної держави. Зараз я про все це хочу поговорити в контексті особистих людських стосунків. Мається на увазі і стосунки в родині, і дружба. І от три питання ключові, які ми розширимо на всю програму. В чому глибинна причина розколів? Колів і розщеплень, чи звинувачувати інших – це завжди комплекс жертви. І як зрозуміти, коли боротися, а коли відпустити? Коли боротися за стосунки, а коли відпустити людину? Я почну з того, що, ну, фактично, це статистика, отака цікава штука. В перший рік повномасштабки розлучень поменшало на 20%. В другий рік повномасштабки розлучень побільшало на 30%. Про що це вам говорить? Абсолютно очевидні процеси. Чому? Динаміка стресу. Динаміка, так? І якщо на початку ми маємо ту фазу мобілізації, і тоді гуртом і батька легше бити, і тоді там стіна до стіни, спина до спини біля гроту відображаємо ми ворога, ну, тобто відомі речі про те, що нам потрібна була консолідація зусиль, і сім'я – це була в першу чергу та, на яку можна було розраховувати, спиратися і так далі, то далі все дуже просто. Цей етап мобілізації закінчився, а далі етап виснаження. А на етапі виснаження, на етапі спустошення, ну, хто буде для мене, якщо там для мене найбільшим другом і соратником був той, хто поряд, але хто тепер буде для мене найбільшим ворогом? Теж той, хто поряд. І якщо в тому стані ми фокусувалися лише на задачах вижити, лише на задачах подолати ту перешкоду, яка з'явилася і була раптовою, ми знаємо, зрештою, що відбувалося на початку нашого повномасштабного, їхнього повномасштабного вторгнення, правда ж? Зводження свідомості на організації безпеки. Все решта не було важливим. То тепер організація безпеки за рахунок тих двох процесів – адаптаційного, регенераційного вже – організувала умовну стабільність. І в цій умовній стабільності якісь процеси, які там були не враховані, нівельовані, не було на них часу, тепер вилізли, очевидно, як люба друга полярність. Правда? Якщо тут я ні на що не звертав уваги, то що буде на другому полюсі? Я тепер на все звертатиму увагу. Але на все – це на те, що з'явилося за рахунок цього виснаження, за рахунок спустошення, за рахунок невдоволення. І є ще одна правда.
Чому, до прикладу, в емігрантських сім'ях також є 85% розлучень, що не є абсолютно нормативно, якби ці люди залишились в сім'ї? Тому що, на жаль, зараз сім'ї перетворилися ще на більш замкнуті системи, а замкнута система саморуйнується. Так, якщо щось доброго я можу отримати лише один від одного, то і все, перепрошую, недобре, я теж можу злити лише один на одного. І тоді з'являється така умовна, знаєте, як ми щось хочемо змінити в житті, йдемо стригтися або фарбуватись до перукарні, бо це найпростіший спосіб щось змінити в своєму житті, правда ж? Так само і відреагувати все те невдоволення, злість і втому, роздратування, лють, я теж можу на того, хто є найближчий, на того, хто є поряд. А що ви маєте на увазі під емігрантськими сім'ями? Це наша... Ні, це не про наших, ага. Це статистика емігрантських. Пам'ятаєте про, ага. про нашу книжку і про ага. те... Так. Це 15-річна історія статистики того, що це відбувається. Це не про біженців. Ні, не про біженців, вони без чоловіків. Про новітню діаспору потенційно. Ні, вони там без чоловіків здебільшого, вони там... Угу. Я кажу про тих, які там були концептуальними біженцями, не були військовими біженцями, не були тими, хто рятував життя себе і своїх дітей. Mm-hmm. А зараз ви знаєте от картину, як з тими жінками і дітьми, які виїхали за кордон, і чоловіками, які залишилися тут, динаміка їхніх стосунків? А теж більше напруження і теж більше того, про що ми говорили раніше колись. Чому? Тому що, люди звикають жити один без одного. Люди звикають розраховувати на себе. Люди втомилися підтримувати віртуальні відносини, бо в них є нові задачі, їм треба адаптовуватися, їм треба знаходити себе і так далі. Люди збільшили кількість підозри і параної. Тобто я була готова очікувати, що ти без мене житимеш місяць чи два чи три, але я не була впевнена, що ти без мене житимеш роками. Роками – це трохи інша тривалість автономії. І тому в них більше проблем насправді зараз, так? І кількість претензій, кількість розлучень з тої статистики, яку я маю просто по своїх клієнтах, збільшується. Але те, що ми вже казали, якщо сім'я справді благополучна, істинно благополучна, тобто якщо ці люди потрібні один одному, то вони стають союзниками, зустрічаючись з перешкодами. То діляться на благополучні і неблагополучні сім'ї не по тому, чи є в них проблеми. Проблеми є завжди. По тому, як вони їх вирішують. Я великий оптиміст і великий життєлюб. Я б дуже хотіла вірити в розумне, добре, вічне і в перемогу любові над будь-якими випробуваннями і в тому, що називається, зрештою, словом, відповідальність. Пам'ятаєте, ми казали, чоловіки не в 21 столітті пішли на війну. Чоловіки завжди йшли на війну. І сім'ю вигадали не в 21 столітті. І сім'я, яка тисячоліттями була комплементарним партнерством, вона переживала і батька або чоловіка на Січі, і батька або чоловіка на війні, і батька або чоловіка на заробітках в Америці, в Аргентині, в Канаді. І це не розвалювало сім'ю в більшості відсотків. Можливо, були якісь там ексклюзивні нечисельні випадки, але в більшості відсотків це було... Збереженням системи сім'ї, це збереження системи сім'ї було головною функцією жінки, не тільки єдиної жінки. Очевидно, чоловік справді їхав на заробітки, чоловік справді їхав на війну, чоловік не їхав шукати альтернативну сім'ю. І оскільки це було комплементарне партнерство, ми про це говорили, так? Чому виходила заміж дівчина, чому одружувався чоловік? Тому що головне, що їх об'єднувало, ти мені потрібен. І... 100 років тому дівку сватали. Не 1000, не 2000, раніше ще зрозуміліше. Чому йшла 16-річна дівчинська заміж? Рішення приймали батьки взагалі-то. Якщо він був зі свого села, вона його бачила бодай в церкві. Якщо сватів прислали за кілька сіл, вона не бачила його ніколи. Чому ці люди жили разом? Десятки років народжували десятки дітей. Тому що ідея була якраз «ти мені потрібен». І що вона знала про своє заміжжя? Що вона має шити, пряти, ткасти, секс-послуги надавати, дітей глядіти, грядки полоти, корову доїти, хліб пекти, їсти, варити. Це означало бути замужем. Що знав чоловік про своє одруження? Поле орати, дрова рубати, гній вигрібати, секс-послуги надавати, дітей забезпечити, хату поставити, ціпом молотити. Це означало бути одруженим. І
Він приходив з поля, з городу. Вона мала свіжоспечений хліб, свіжозварений борщ. Він дякував їй за той свіжоспечений хліб, свіжозварений борщ і підіймав авторитет матері в очах дітей. Вона казала діткам: чекай, чекай, тата не було цілий день, або тату був на Січі, або тату був на війні. Чекай, чекай, тату прийде, я йому все скажу. І коли татко приходив, і мама закладала, то що казала, казав татко про маму? Як ти мами не послухав? Мама свята жінка, маму треба слухати. Тобто кожен з них працював на авторитет батька чи матері для дітей, кожен з них працював на компліментарне партнерство. Тобто це як шарова опора. Впукло і випукло. Кожен з них доповнював один одного в тому, чого не вмів інший і не планував інший. І головна ідея була: я не можу без тебе. Так, господарчо-побутова функція, але не лише. Чи ці люди ненавиділи один одного, чи це було примусом? Ні, в них просто не було ідеї, що може бути по-іншому. Так, були сумні історії, пам'ятаємо, і не ходи грицю та на вечорний, і це украдене щастя. Вони були завжди, але ми говоримо зараз про більшість. Що я в сучасної сім'ї? На жаль. Я можу без тебе, хто ти такий? Для чого ти мені потрібен? Я все це можу сам. І якщо ось так, то ідея «я все це можу сам», або «я можу без тебе», або «для чого ти мені потрібен», або «для чого ти мені потрібна», вона є основою того, що люди не потребують один одного. А якщо вони не потребують один одного, то чи це вся правда? Ні, не вся. Просто раніше пріоритетнішою була господарчо-побутова функція, а зараз якраз емоційної підтримки і взаєморозуміння. Але емоційна підтримка і взаєморозуміння передбачає готовність давати. Давати. А інфантильна, егоцентрична, незалежна позиція передбачає готовність брати. І тому колишня сім'я – це було там, де давав чоловік жінці, де давала жінка чоловікові. Це доросла позиція в стосунках. Сучасна сім'я. Він мене не розуміє. А ти його розумієш? Вона мене не, а ти її, так? І така калькуляція. Чому? Тому що та тисячолітня компліментарна історія про компліментарне партнерство і про потребу один в одному перетворилась на нормальне сучасне суперництво. Ну так ви модель патріархату описали. Я не питаю. А ми рухаємося в сторону рівності сторін. Абсолютно. Паритету. Абсолютно. Я не кажу про те, що це погано чи добре. Я не сторонник патріархальної, нещасної, бідної, забитої жіночки. Я сторонник того, щоб те, що означає норматизація доброго, не тягнуло за собою норматизацію поганого. Тому що коли ми розширяємо поняття норми, а ми розширяємо поняття норми, суспільна толерантність, нормативність того, що раніше було ненормальним, то крива нормативного розподілу Гаусса збільшується в обидва боки. І разом з тим, що ми отримуємо незалежність, суверенність, автономію і рівність, ми отримуємо те, що половину розлучень. Угу. І це йде в наборі. Тому що якщо ти мені потрібен, або якщо ти мені потрібна, то нам краще разом. Але якщо я все можу без тебе, я все можу без тебе, то нам краще самому. Мені здавалося, що розлучення порівняно з життям попередніх поколінь – це дуже добрий механізм. Це ти даєш собі шанс на щастя, якщо перший раз не склалося. В сучасних сім'ях партнери мають вибір. Вони вибирають один одного, вони живуть разом попередньо до шлюбу. Що міняється? Ну, що міняється? Ну, людські риси не особливо міняються. Ми такі самі заздрісні, ревнісні, не знаю, ті абсолютно. Самі вади, то які були 100 років тому, тисячу, ті самі в людей. Абсолютно. То чому ті, котрі вибрали один одного, і навіть міряли, і навіть жили разом, то чому потім їм це не пасує? Тобто, чому вони живуть теж так, в стосунках так, а ті ж жаль, тиран-жертва? Ви про це говорите? Звичайно. Тобто, ви вважаєте, що стосунків тиран-жертва так само, як було 100 років тому? Попри те, що зараз більше. Людина може розлучитися. Я думаю, спокійно. Що більше. Зараз більше стосунків так. Тиран-жертва, ніж було 100 років тому? Так, дивіться. Чому? По дуже простій причині. Тому що тиран, він завжди жертва. А жертва, вона завжди тиран. Це не в один бік. Ось свята жінка-алкоголіка.
нещасна, вчора луплена, діти по підлавку, вона з фінгалом. Але наступного ранку, що вона каже? Я з тобою розлучуся, я тебе залишу. Я скажу твоїй матері, я напишу до міліції. І хто вона вранці? Тиран, бо тепер вона чинить насилля, бо тепер вона звинувачує, бо тепер вона лякає. А він що каже? Вибач, будь ласка, я більш так не буду. Фінгал під оком жінки при цьому? Так. Але тобто вони не є жертвою рівнозначні? Абсолютно, але на розлучення подасть вона. Угу. А він цього не хоче. Теж читала статистику, що жінки у світі значно частіше подають на розлучення, так, ніж чоловіки. Це правда. А чому так? Тому що їм погано, тому що їм гірше. Це так, як в терапію. В терапію приходить хто? Той, кому гірше з сімейної системи. І жінкам гірше. Гірше під насиллям, гірше під диктатурою, гірше під тиранією. А чоловікам краще. Від добра добра не шукають. Угу. Є світова статистика, дуже мила. Серед всіх довгожителів планети, довгожителів, довше живуть незаміжні або рано вдовівші, або самотні жінки в порівнянні з чоловіками. А серед всіх довгожителів чоловіків довше живуть жонаті в порівнянні з нежонатими. То кому на користь одруження? Чоловіка. Чоловіка. Кому на шкоду? Жінки частіше подають першими на розлучення. Тобто навіть якщо жінка в психології жертви, вона може роками терпіти це все, а потім вона зривається. Що є моментом зриву, коли вона подає на розлучення? Якщо вона терпіла 10 років, 20 років? А дивіться, причини дуже різноманітні. Одна з них називається empty nest. Так, якщо раніше сім'я трималася задля дітей, принаймні це була така офіційна версія, щоб діти виросли, щоб діти підросли. Ну, то тепер діти виросли, підросли і кажуть, слухайте, що ви робите разом? Гніздо порожнє, empty nest. Гніздо порожнє, діти вилетіли. Нічого того, що об'єднувало раніше, вже не об'єднує. Другий варіант, ну, до пори дзбан воду носить, так? Тобто, це вона ще була готова витримати, це вона ще була готова витримати, але те, що прогресує і посилюється, вона вже витримати не готова. І вона собі придумує якусь таку червону лінію, якийсь такий дедлайн, де вона вже більше не терпітиме. Інший варіант – якісь обставини, ад'юльтери, коханки, коханці, які додаються в дисфункційних сім'ях, і це теж може бути. Тобто є кризи нормативні, є кризи ненормативні. Нормативні кризи – це просто етапи сімейної динаміки, коли кількість розлучень збільшується. Кількість розлучень збільшується на кризі першого-третього року сімейного життя. Поява дитини, потім дитина йде до школи, жінка витирає під чола і вже готова, ну так якби, бути автономнішою і самопораднішою. Потім підлітки, які починають додавати додаткові навантаження на сім'ю, вона виявляється дисфункційною, не витримує того додаткового навантаження. Потім, кажу, є ненормативні кризи, крім нормативних. Тобто, це як війна, це мабуть. Це як коли війна. Різні погляди на безпеку, так. Різні погляди залишатися чи виїжджати, ходити в бомбосховище, не ходити. Так, конфлікт інтересів, коли хвороби, коли безгріща, коли ну, безгрошів'я, так, немає грошей, коли зрада, коли ще якісь інші речі. Це ненормативні кризи. І завжди, коли ненормативна криза, це додаткове навантаження на сім'ю. За звичайних обставин сім'я би собі з тим порадила. Але за ось цих додаткових навантажень вона вже не стягає. І тоді з'являється ідея про те, щоб розстатися. Нормальна ідея, абсолютно правильна ідея. Але найбільше мені завжди подобається, Барбара Фіцджеральд очолювала, ну, вона ірландський психоаналітик, і одна з тих, хто очолював Європейську асоціацію психоаналізу, вона років 15 тому казала на одній з конференцій, що в їхній країні розлучення легалізували взагалі років 15 перед тим. І це не тому, що це така традиційна, ортодоксальна, патріархальна сім'я, ні, тому що вважали, що якщо двоє дорослих людей приймають на себе відповідальність за свій вибір, і якщо кожен з них робить свою справу, так як повинен робити, зрештою те, про що ми казали, про цю традиційну комплементарне партнерство, то вони завжди можуть або порозумітися, або домовитися. Тому що є один жарт, який я дуже-дуже люблю.
Тому що ми росли в ті часи, коли поламані речі ще ремонтували, а не викидали. Тепер поламані речі викидають і купують нові. Це дуже цікаве відгалуження нашої розмови. В мене є це питання про нові речі. Якщо в старих стосунках були проблеми, і людина їх не вирішила, не пройшла всі етапи там, самоаналізу, прийняття, не трансформувала емоції в якийсь досвід і знаходить іншого, там, скажімо, якщо це про жінку, іншого чоловіка, то навряд чи він буде сильно відрізнятися від першого. Якщо жінка не пройшла всіх етапів трансформації негативу в досвід, значить вона приречена на повторення. І якщо ви дасте ручку, то я намалюю, як завжди, відповідь на ваше питання. Хтось має ручку в цій хаті? Пам'ятаєте, ми з вами вже малювали про всякі страхи і ще про щось, і зараз буде знов малюнок. Ви абсолютно правильно задали питання, Юль. Абсолютно правильно, тому що сім'ю складають двоє. Ну, потім вони роблять ще там двох-трьох, скільки захочуть. І якщо ці двоє достатньо дорослі, достатньо незалежні, і найважливіше – відповідальні, ми з вами про це говорили, головне слово про дорослість – це відповідальність, то за стосунки вони теж приймають на себе цю відповідальність. Якщо вони незрілі, ми казали, ті, що звинувачують інших, ті, що говорять тільки про когось, ті, що… Дякую дуже. Ось тих три світи, в яких ми живемо. Так, перший світ – об'єкти. І ось тут все буде по-моєму. Ось. Суб'єкт – об'єктний світ. Видно? Видно, куди показувати. Угу. Я і ця ручка. Ось все, що я від неї хочу, я отримаю. Чому? Бо ручка не має своїх бажань. Ось є другий світ, де все буде по-моєму. Я і я. Ось я захотіла поставити горнятку на землю, я його поставила. Ось я вирішила, там, не знаю, керувати автомобілем. Я щось для цього зробила, я керую автомобілем. Але є третій світ, де цей результат не гарантується за жодних обставин. Називається суб'єкт-суб'єктний світ. І в суб'єкт-суб'єктному світі стрілки в обидва боки. Чому? Тому, кожен має своє бажання. Кожен має свої бажання. Чи вони будуть співпадати з тим, що бажає перший суб'єкт? Не факт. Чи вони будуть для мене важливіші, ніж твої? Звичайно. Людина швидше погодиться бути нещасною, ніж неправою. Ми про це теж казали. Тому, якщо я хочу інших стосунків, на кого я можу впливати? А тут намальовано, впливати я можу лише на себе. То що ж робити? 3 плюс 5 дорівнює 8. Правда? Чому? Ну, бо будь-яка сума має 2 доданки. І мене не влаштовує ось цих 8. А змінити іншого я не можу. Чому? Бо він суб'єкт. Якщо я хочу, щоб плюшовий собака сидів на дивані, він там сидітиме. Якщо я хочу, щоб живий собака сидів на дивані, ну, це він буде вирішувати, сидіти там чи ні. Тому, якщо я хочу щось від іншого, але я не маю гарантії, що він це мені дасть, то де я маю гарантії? Собі. І ось те, що ви кажете, тоді я маю, це було ваше питання, тоді я маю щось зробити зі собою. Звідки беруться всі мої формули? Дуже просто. Приходить жінка і каже, я хочу, щоб він не пив. Кажу, добре, я розумію, хороше бажання. Прошу пана, а ви що хочете? Я хочу, щоб вона мене не лишила. І? Але я не пияк. І я кажу, і вона сказала, що як я б до вас ходив, то вона мене не лише. А чого ви маєте до мене ходити? Бо вона каже, що я пияк, але я не пияк. Що я роблю з такими клієнтами? Я кажу, пані, я... Старий фахівець, я не буду дурити ні вас, ні вашого чоловіка. Ви хочете, щоб він не пив, але він не збирається не пити. А ось
Я хочу, щоб вона. Це речення, в якому можна ставити три крапки. Бо тільки коли він до мене прийде і скаже, я хочу припинити вживати, тільки тоді це можливо. Тому, кого ми можемо міняти? Себе. Кого ми не можемо міняти? Іншого. І тоді, якщо я щось роблю зі собою, то 7 плюс 5 дорівнює вже 12. І тоді мій стосунок з тою самою людиною зміниться. З тою самою. Чому? Та бо я щось роблю по-іншому. На випадку з пияком, що має зробити жінка? Щоб цей стосунок, якщо ці стосунки залишаються, що вона має зробити? Перестати бути співзалежною. Завжди, коли ми працюємо з залежністю одного з членів сім'ї, то вся система є співзалежною. Дітки чекають приходу п'яного тата, жінка чекає приходу п'яного чоловіка. Вони працюють на те, щоб тримати цей фасад, наприклад. Так? Є 4 варіанти розвитку дітей з сім'ї алкоголіка. Дитина – рятівник. Що це за дітка? Чому вона така? А тому, що сім'я асоціальна, тому, що сім'я дисфункційна, тому, що це соромно, що тато алкоголік або мама алкоголічка. І тоді дитина дуже добре вчиться, і тоді дитина старається, як може. І тоді дитина вчиться на відмінно, щоб що? Щоб своїми досягненнями і здобутками компенсувати дефектність батьківської сім'ї. Дитина – рятівник. Чи вона залежить від того, що п'ють батьки? Так. Бо вона частина тої сім'ї, система сімейна – це сімейна система. Другий варіант. Дитина – клоун. Що робить така дитина? Розряджає напруження, веселить, пробує фіглярствувати, пробує якось так, щоб що, щоб та грузова хмара, яка завжди жила, висить в такій родині, щоб вона якось там розрядилась на її витівки. Третя дитина – невидимка. Чому? Вона уникає того, що довкола, вона живе в світі мрії, вона часто хворіє, вона ховається десь в якихось місцях, щоб бути непомітною, щоб не відгребти від мами або від тата, які вирішують свої проблеми. І дитина цап відбувайла, дитина, яка є об'єктом розрядки. І тоді батько лупе дитину і вже не лупе матір. Або мати верещить на хлопчика, який заробив погану оцінку, і вже не верещить на батька. Так само ми пов'язані в тих системах. Якщо ця жіночка перестає бути співзалежною, вибудовує більшу автономію, не розраховує на нього в більшості того, на що вона раніше розраховувала, то її стосунок з тим самим чоловіком стане іншим. Ну, але це вже зовсім інша історія. І він навіть може змінитися під впливом так. того, що вона змінилася. Очевидно, що якщо 7 плюс 7, то буде вже 14. Але воно виглядає як позитивні бали, яких набуває особистістю ці цифри, які ви малюєте. Ні, просто якщо мене щось не влаштовує, то є дуже проста правда. Якщо хочеш мати те, чого ніколи не мав, треба робити те, чого ніколи не робив. Угу. Якщо я вмію бути тільки залежною, якщо я вмію бути тільки співзалежною, якщо все моє життя і благополуччя залежить від того, яким прийде сьогодні ввечері мій чоловік, то ви хто? То я співзалежна особа, яку треба лікувати ще більше, ніж залежно. Угу. Тобто, якщо до вас приходить, а до вас часто приходять люди з фразою «я хочу, щоб він, я хочу, угу. щоб вона то змінився, змінилась». Угу. Що себе ви змінити можете. Змінити іншого можете лише тоді, коли йому це теж підійде. Я уявляю, як людям це не подобається. Абсолютно. І скільки відпадає назавжди з терапії? Дуже багато. Я не обманюю людей і не вірю в чарівні патички, якими треба дати по чолі. От і так ми виходимо на нашу національну рису, з якої я починала. Наприкінці минулого року, от тут в сусідньому приміщенні, у нас був психіатр Роман Кечер, який застерігав від повторення історії нашої.
Він розповідав, що в українців є схильність до розбрату і розщеплення, і розказував про механізм, як це відбувається. Коли щось іде не так, як нам хочеться, коли успіх не приходить, коли ми входимо в темну смугу і вона все чорнішою і чорнішою стає, що ми робимо в таких випадках? Ми звинувачуємо, ми знаходимо, призначаємо винуватців. І зазвичай це не ті винуватці, які десь там далеко, а ті, хто близько. Ті, хто близько. Ми звинувачуємо одне одного, а далі розкол, розщеплення і всі ці процеси, які ведуть нас до руїни. Ну, якщо так метафорично сказати, навіть не метафорично, якщо брати період кінця 17 століття. Чи є за українцями така сама схильність в особистих стосунках? Якщо щось іде не так, ми звинувачуємо інших, не займаємося ніяким самоаналізом, звинувачуємо інших, а потім починаються оці от нездорові процеси, коли ми дробимося і з друзів стаємо ворогами. Не опонентами, а ворогами відразу. Я багато разів повторювала, я буду повторювати знову, і це один з моїх найулюбленіших жартів з психології. Так, якщо маленький хлопчик або дівчинка впали, зачепившись об табуретку, так, бо вони ще недостатньо добре вміють ходити, то дитина до 5 років звинувачує в цьому табуретку. Вона б'є табуретку, каже, що вона погана і так далі, бо ляля впала. Дитина від 5 до 12 звинувачує в тому себе. Ну, тобто вона вже має ось цей навик самоаналізу, навик рефлексії, і її вже формують відповідати за свої дії, за свої вчинки. А ставши дорослими, ми кажемо, та зараза, яка тут табуретку поставила. Ми знову шукаємо винних, ми знову шукаємо когось, хто має відповісти за те, що зробили ми. Тобто це маркер зрілості. Чи є нації більш зрілі і менш зрілі? Очевидно. Чи є почуття власної гідності більш сформоване і менш сформоване? Очевидно. Ми казали, звідки взялися ми, зрештою, коли відмінили кріпаччину в імперії 1861 чи якого року. Потім була знов диктатура, потім була знов що? Тоталітаризм, репресії, Совєтський Союз, і зараз маємо... Завчена безпорадність. Абсолютно. Відповідно, звідки возьметься це почуття власної гідності, звідки возьметься це почуття відповідальності, достоїнства, на формування котрого потрібні сотні років, щонайменше. Коли почалися там повстання ліонських ткачів або Парижська комуна, це були революції соціально-визвольні, не національно-визвольні. Соціально визвольні за рівність прав і свобод, за власну гідність, за почуття рівності і так далі. І коли ми кажемо про ось цей демократичний світ, про те, що це ну, такий апгрейд, правда, в порівнянні з диктатурою, в порівнянні з попередніми насиллями, ну то він з чого складається? Не просто з правової держави, а з істинної рівності громадян, з їхньої спільної суспільної відповідальності і... Це формує з одного боку. Пам'ятаємо, що казав один з найулюбленіших президентів Америки. Не думай про те, що Америка зробила для тебе, думай про те, що ти можеш дати Америці, правда ж? І ми знаємо, що Джон Кеннеді дотепер один з найулюбленіших. І ось ця така відповідальність, громадська зрілість. Чому ми говоримо зараз все частіше наратив про громадську зрілість, про суспільство? Громадської самосвідомості, про нашу ідентичність, про те, як її формувати. Так, це процес. Я кажу, я не люблю всяких різних чудес, бо чудеса – це теж не про тебе. Перше, ну, тобто це має бути якась добра фея, яка дасть тобі патичком по чолі. Це має бути святий Миколай, який виконає твої бажання, а написати тобі треба просто листа. Але навіть тоді там є умова, правда, треба бути чемним. Я вірю в прогрес і формування незалежної національної гідності і самосвідомості. Але це процес. І цей процес триває. Чи збільшується в нас кількість таких людей, чи збільшується в нас кількість таких громадян? Давайте просто подивимося на тих, хто йде на фронт. В більшості своїй, повторюю, не абсолют. Я не люблю ніякої абсолютизації, категоризації. Але це люди, які готові жертвувати собою, своїм життям. Коли ми казали про квантовий стрибок нації,
коли ми казали про те, що зараз наше військо одне з найпотужніших і найкомпетентніших, правда, військ світу. Коли ми казали про те, що всі прогнози світу, правда ж, 2 тижні, 3 тижні, були чому? Ну, бо ніхто не дуже знав, хто такі українці і що таке Україна. Зараз якось довідалися. Чи це добрі знання? Взагалі-то добрі знання. Так, нам можна закидати і корупцію, і все решта. Так, в нас махновщина, і в нас не правова поки що держава. Але головні слова поки що. Тому що вона і не тоталітарна. Тому що вона і не імперіалістична. Тому що вона все-таки посувається в бік рівності, свободи і незалежності, автономії, а не в бік регресу, безпорадності, безпомічності і пошуку того диктатора. Так, це теж ми. Не треба заплющувати очки. Просто цей процес, як любі військові процеси, відбуваються стрімкіше і швидше, але він все одно вимагає багато часу. Зріла особистість, вона починає слово «я». Асертивна особистість – це особистість, яка замість почуття провини має почуття відповідальності. Якщо я накосячив, то я кажу, вибач, я накосячив, я це пробую справити або змінити. Якщо я вирішую, що моєї провини немає або що я все зробив як слід, то я теж кажу, я думаю інакше. Але зріла особистість – це такий ідеальний варіант розвитку особистості. Для того люди йдуть в психотерапію, багато-багато років щось зі собою роблять. Для того люди вчаться досліджувати власні межі своїх можливостей і теж своїх неможливостей. Для того люди формують так звану адекватну самооцінку. Адекватна – це позитивна, стабільна самооцінка, але не про вчинки. Вчинки я можу робити різні. І якщо я зробив недостойні вчинки, то я готовий, будучи ось цією зрілою особистістю, виправляти свої помилки, а не шукати тих, хто за це відповідає. Тому 2 складових, напевно, як на мене, 1 складова справді ось ця наша і жертовність, і комплекс меншовартості, який тисячоліттями формували наші, умовно кажучи, рабовласники, хто б вони не були, чи політбюро, чи імператриця, чи монголо-татарське іго, яке втуляло це у края, послухати тільки, що воно бідне меле. Ми ж розуміємо, то це ж те ставлення, яке транслювалося. Це ж чому по-російськи розмовляли, чому дотепер? Бо це була яка мова? Ну, мова господаря, а українська? Селюків, рабів, зневажливих, зневажених. Тому нам треба це формувати, нам треба це вирощувати, нам треба це... Чи наше молоде покоління справді виростає з тими самими комплексами меншовартості, з якими був совєтський народ? Не вірю. Так, можливо, вони ще не такі, як нам би вже дуже хотілося, відповідальні, зрілі, демократичні, аутентичні і далі по тексту. Але вони і не раби, вони і не нещасні, меншовартісні. Вони не будуть говорити російською, бо це мова... Для них це буде мова агресора, для них це буде мова нападника, а не мова того, хто досягнув більше. Кілька моментів з того, що ви сказали, крутяться в мене в голові. Тобто виходить, що дитина маленька сварить табуретку, а в підлітковому віці дитина починає з «я». Так. Вона вважає, що це вона зашпорталась за табуретку. Так. Чому ми це втрачаємо? Тобто виходить найякісніший час в більшості людей, ну не в більшості, в частини людей, які потім залишаються жертвами, так. Потім знову стають жертвами. Найякісніший період – це їхні підліткові роки, коли вони вміють в усьому бачити там себе. Там все дуже просто. Чому ми це не зберігаємо? Те, про що ми вже казали. Тому що потім з'являється більше відповідальності. Людям тому, це що, не подобається. Так, люди з цим не справляються. Тому що... І регресують коли... фактично. Почекайте, так. Це виходить, що вони просто регресують в стан дитини. Так, вони шукають ще когось, крім себе, хто має відповісти за те, що їм не вдалося. І відповідно дорослішати – це починати речення зі слова «я». Так. Не так. «ти мене образила», а «я образилася». Так. Не «бабуся мене облаяла в трамваї», а я облаяла себе бабусею. Так, я злю себе своєю мамою. Я злю себе своїм чоловіком. І якщо він справді нелюд, вертаємось до стосунків, чому там написано 3 плюс 5 дорівнює 8, а 7 плюс 5 вже 12. Бо якщо він справді нелюд, і я вибираю жити з цим нелюдом, я вибираю бути його дружиною,
Ну, я ж можу змінити цю. Партнерські стосунки умовні. Це батьківсько-дитячі безумовні. На місці мами і тата не міняється номер. Або мачуха, або відчим. Друга мама і третій тато не буває. Але стосунки партнерські, тільки порядковий номер міняється. Друга жінка, третій, чоловік, сьомий, кому скільки здоров'я стане. І якщо я цього не роблю, то питання хіба тільки до нелюда? Тобто, якщо, ну, беремо жінку, якщо жінка звинувачує в усьому свого чоловіка, ну, потім свого попереднього чоловіка, то, в принципі, вона буде формувати такі стосунки із іншими. Тому що вона починає зі звинувачень, а не з того, що Абсолютно. А не з того, що я вибрала такого собі чоловіка. Я вибрала, я трималася в цих стосунках, я отут-отут помилилася, і, відповідно, це вже достатньо зрілий рівень, який дозволяє не наступити ще раз на ті самі граблі. Ну, і якщо людина всі свої речення починає там, а він, а вона, то, може, їй не треба розлучатися, тому що навіщо? Якщо вона не готова мінятися, то вона не отримає нічого кращого. Але ж є ілюзія, що це він. Дивіться, якщо не вдається змінити стосунок, тоді міняють об'єкт. І оце ілюзія, так, що 3 плюс 5 дорівнює 8. Якщо я знайду собі 3 плюс 9, ну, то вже буде 12. Але робити щось зі собою, це прогнозований результат. А робити щось з іншим – не гарантований результат. І в цьому місці пастка. Тому що коли ти вибираєш і здається, що це 9, а ми казали на початку відносин, період залицянь, спокушань, це прекрасний період, але за Возівською класифікацією він відноситься до стану зміненої свідомості. І тому так він буде знову найкращий на світі, але потім виявиться ще гіршим від тамтого. Якщо є навик тільки звинувачувати інших, якщо є навик не брати відповідальності на себе, то скільки їх може бути? 2, 3, 8, 12, якщо завжди винен тільки мій начальник. Якщо я змінила роботу вже 7 разів. А часами, наприклад, ось розлучення, один партнер. Так, буває, це нормально, це вихід. І він збудував наступні відносини, в них щасливий, стабільний і задоволений. А от той, котрий ініціював розлучення, уже 7-й раз розлучається. І всі не такі. Угу. То в кому була справа? Тобто в питанні боротися за стосунки чи відпустити, ключове, чи готова я змінюватися. Угу. Якщо я готова змінюватися, то можна і поборотися за стосунки. Пам'ятаєте, ми говорили, так, абсолютно. Якщо я не готова змінюватися, то чи ти борешся, чи ти відпускаєш, то все рівно будеш мати те. Абсолютно, тому що вони ні на кого не падають небо ні біля вівтаря, ні в ЗАГСі. Тому що це тяжка робота. Пам'ятаємо, навіть казочка про 3 поросят. Котра хатинка виявилась найміцнішою, котра зберегла? Ну, та, що з цегли. Ту, яку будували довго-довго. І з нього всі сміялися. І ми говорили про багаття, до котрого треба носити дрова. Ну, воно саме не горітиме. Просто коли ми залицяємося і спокушаємо один одного, то ми ці дрова носимо 24/7. Компліменти, подарунки, увага, турбота. Ти самий кращий, ти сама краща. А потім закінчується психоз. І ти хто? І це все через нього. Або це все через неї. А якщо говорити про русню, про Росію? Угу. Кожного разу ми їх звинувачуємо, коли вони обстрілюють українські міста, коли вони беруть наших хлопців в полон, коли вони вбивають наших хлопців. Найболячіше, коли гинуть діти в своїх ліжечках, в своїх квартирах. От як їх не звинувачувати? Це теж психологія жертви? Ні, чи це інший подібного. Механізм? Це інший механізм. Це абсолютно інший механізм. Чому? Тому що тут насилля, яке не спровоковане нами. Якщо в стосунках ось цей комплекс жертви, то жертва дуже часто, на жаль, провокує кривдника на насильницьку поведінку. То в даному випадку це люди, які нас завойовують, це люди, які нас ображають, це люди, які забирають нашу землю, вбивають наших людей, гвалтують наших жінок, вбивають наші сім'ї, діти і так далі.
І тут не йдеться про жертву, тут йдеться про адекватну оборону і про адекватний захист. А якщо ми говоримо про стосунки, бий мене, бий тільки не по голові, ну то це трохи інакше. Ми не кажемо нашим загарбникам і монголо-татарському ігові, бий мене, бий тільки не по голові. Ну, тобто, дивіться, звинувачення обґрунтоване і доросле, якщо так. Йдеться про кримінальну відповідальність, так, про кримінальні злочини. Абсолютно. Тільки в цьому випадку? Звичайно, весь кримінальний кодекс про що? Склад злочину і покарання, яке відповідає важкості скоєного злочину. І для того є дві сторони – сторона звинувачення, сторона захисту і вердикт судді, який буде приймати своє рішення і навіть суд присяжних. Щоб це ступінь вини, щоб цей злочин був доведений. Якщо ми говоримо про відносини, ну то в відносинах в чому їхня пастка? Я на пальцях поясню. Коли нас ображає чужа або байдужа для нас людина, нам з цим як? Байдуже. Ну, ніяк, ми можемо гніватися, ніяк. Але ви раніше так. мені пояснили, так, що так. ми не відчуваємо образу, тому що в основі образи клінч любові так. і гніву. Злості. Якщо так. ти не любиш людину, ну як ти можеш на неї ображатися? Це правда. Це правда. А якщо ми говоримо про те, що це наші рідні і близькі, то та сама кривда і той самий там слово, дія буде в рази болючішою, власне, через ось цю любов, яка є в стосунках. І тоді любов заважає злитися, злість заважає любити. І це такий клінч, який треба розбивати, роз'єднувати спеціально, правда ж, усвідомлюючи, приймаючи якраз на себе цю відповідальність. У випадку злочинів – це злочин. Ну, кримінальний кодекс існує для покарання злочинців в будь-якій системі світу. Часто, коли стосунки не склалися і вже відбувся mm-hmm. розрив, от можна почути фразу «краще б я його ніколи не зустріла». Mm-hmm. От якби цієї людини не було в моєму житті, мені би не було так боляче. Ну, тут вже, напевно, такий більш буддийсько-езотеричний підхід з мого боку. Мені здається, що доля завжди б'є в найслабше місце. Якщо ти чогось боїшся, от туди і прилітає. І якщо б тобі не трапилася оця людина, була б така сама інша людина. Чи психологія це підтверджує? Психологія абсолютно підтверджує. Чому? Тому що ми ж не випадково вибираємо собі партнерів. Пам'ятаєте, ми казали, так, це кліше, цей шаблон вже є в кожного в кишені. Кліше і шаблон називається об'єкт прив'язаності. Чому? Тому що людина потребує об'єкта прив'язаності від свого народження. Ми навіть народжуємось пуповиною прив'язані, правда, до мамусі. Потім ми маємо просто динаміку об'єктів прив'язаності. Просто динаміку, так? Ну, спочатку це мама, і вона найважливіша, найпотрібніша перший рік життя дитини. Потім це наші друзі, мама йде на роботу, ми йдемо до садочку, а потреба в прив'язаності залишається. І навіть є так званий перехідний об'єкт прив'язаності або заміщаючий об'єкт прив'язаності, на що нам дають з дому медмедика або ляльку, або ще когось. Тому що тоді ось цей відчай і цей смуток дитини через розставання з мамусею стає трохи меншим, бо все-таки є якась така річ, яка є символічно теж та, до якої я прив'язаний. Наприклад, ведмедик, з яким я сплю, в Нью-Йорку є пам'ятник, Теді Бір. Ну, я думаю, ви його теж знаєте. Або. І потім це наші друзі, потім це однокласники або наші там love story, перші love story. Правда ж, що роблять підлітки? Автономізуються, сепаруються від матері з батьком, але потреба в прив'язаності в чому виливається? Тусняк, дусняк, дискотека. Потім що? Ну, очевидно. Та, котрій ти носиш портфелика, або та, котрій ти даруєш валентинки. Чому? Бо потреба в прив'язаності. І який зразок способу прив'язаності є вже в нашому анамнезі? Чи що було в нас з так, батьками, що, чи що з іншими знаковими особами тому, в родині? На планеті 8 мільярдів майже, і 4 з них однакові тьоті, і 4 з них однакові дяді. Якого саме дядю або яку саме тьотю ми собі будемо шукати? Які тобі щось нагадує? Які когось тобі нагадує. Щось або когось нагадують, з якими тобі зрозумілий стосунок. Зрозумілий, бо ти його вже мав. І, відповідно, ти притягуєш тих людей, які тобі зроблять то, що ти боїшся. А чому і чого ти хотіла боїшся? Уникнути їх, притягнувши. Так, а чому ти цього боїшся? Бо так вже хтось зробив з тобою. Тому що твій об'єкт прив'язаності вже був ненадійним. І тоді ти цього боятимешся. Але це єдиний only way, який ти знаєш в стосунках близькості. І ти вибереш собі кого?
Ну, це the only way. Це єдиний спосіб. Чому? Тому що з одного боку воно тебе не влаштовує, але з іншого боку ти не знаєш інакше. І кого ти шукатимеш несвідомо, очевидно, ми не говоримо про ті речі, які лежать на поверхні. Але інтуїтивно, ну, якщо ми повторюємо, що це почалося тоді, коли ти не мав вибору, коли ти не знав іншої близькості, коли ти не знав іншої прив'язаності, а потреба вітальна, життєво необхідна, то варіантів вже буде багато. Багато. І тут а справедлива оця от історія, що подібне притягується до подібного. Угу. І ця ж історія справедлива, подібне притягується до подібного, коли от начебто пара двох різних людей, от здається, що жінка дуже хороша, чоловік дуже поганий, або навпаки, зазвичай в комусь одному проявлено те, що в іншому приховано. Хтось один вільно виявляє на публіку то, що інша людина має в собі, але, можливо, вона просто, ну, не знаю, усміхається, поки інший там свариться. Так, і це всі ці тіні, і це все решта, про що ми знаємо в теорії психології, але ідея ще й в чому. Ну, приклад дуже простий. Заходить гвалтівник до клубу, правда ж? Ну, відомо, з якими намірами. І каже до якоїсь дівочки, пішли, вийдемо. Що каже дівочка? Що ти, я ти зараз дам? Слідуюча, пішли, вийдемо. Дівчата, йдемо разом зі мною. Не вийшло. Третя. Що ти, я зараз свого хлопця покличу, та він тобі. Але буде там котрась, котра опусте носа і смиренно за ним піде. На жаль, буде. Яка особистість? Віктимна особистість. До чого звикла віктимна особистість? До насилля. Він чинить що? Насилля. Вона знає інший стосунок, крім стосунку насилля? Ні, не знає. Мені десь трапилася класна фраза англійською, що от в стосунках треба бути a part of and a part from. Частиною чогось і водночас незалежною людиною. Абсолютно. Фінансово незалежною людиною, яка знає, що з собою робити наодинці. Чим себе зацікавити, коли його чи її немає поряд. І в цьому, ну, фактично, формула здорових стосунків. Ти абсолютно вмієш бути разом з кимось, але водночас тобі класно самій, і ти здатна про себе подбати. Так, це найважливіше. І це те, про що ми цілий час кажемо. Мені подобається ця метафора, коли сім'я – це людина, яка стоїть на двох ногах. І якщо дві ноги рівні, то хода рівна, ну, я зараз пальцями спробую це зобразити, так? Ось, права нога робить свій правий крок, ліва – свій лівий. І ми йдемо. Ми ж не скачемо ось так. Але якщо одна з цих ніг хрома або крива, то рівної ходи все одно не вийде. І тому це якраз про ось той баланс автономії і прив'язаності. Тому що ми маємо дві потреби. І це не лише про відносини партнерів, це про відносини з друзями, про відносини з дітьми. І цих дві потреби взаємовиключаючі. Одна потреба в прив'язаності, і для цього нам потрібен інший. Але друга потреба в автономії, і тоді нам інший перешкоджає і заважає. І навіть кількість кімнат в цивілізованому світі є по кількості членів сім'ї. Тому що з одного боку ми живемо всі разом, але з іншого боку в мене є мій простір. І дітки нашу халабуду під столами роблять. Ну, щоб мама туди точно не залізла. Або тато. Щоб це було моїм територією, світом, моєю автономією. Просто чотири моделі сім'ї, чотири розподілу влади в сім'ї. Ми про них теж говорили. Сильний чоловік – слабка жінка. Сильна жінка – слабкий чоловік. Двоє слабких і двоє сильних. Котра найліпша? Ну, звичайно, двоє сильних. Так, але вони можуть бути такими конкурентами, що перетворять на війну і своє життя, і життя своїх дітей. Тому що він так, а вона ще такіша. Тому що вони... Конкуренція – це там, де одна золота медаль. Це демократія, пані Ларисо. Це демократія. І такі сім'ї насправді розлучаються. Чому? Бо жоден з них не готовий бути тим, хто срібна медаль. Обоє хочуть бути лише золотими. Ну, що спочатку вони опоненти, а в нашій країні опоненти дуже швидко переходять в стадію ворогів. От і все. Тому відповідь насправді дуже проста. Та, в якій добре обом. Якщо сила чоловіка влаштовує жінку, або якщо сила жінки влаштовує чоловіка,
то для чого запаковувати себе в якісь канони чи в якісь еталони? Будь-яка з тих моделей може бути ефективною і може бути дисфункційною. Може бути сильна жінка і підкаблучник, який спивається, який ні за що не відповідає і взагалі. А може бути сильна жінка, яка реалізована в одних якихось своїх здобутках, досягненнях, активностях, а чоловік має своє місце. І його абсолютно влаштовує те, що вдома він ні на що не буде посягати. Окей. Гендерна рівність – це тоді для вас про що? Дуже добре. Про щасливих людей. А штучно створювати цей поряд. Баланс 50 на 50? Так це ж і є щасливі люди поряд. Дивіться. Гендерна рівність не тільки в шлюбі, а загалом от ця тенденція в світі, що всюди має бути гендерна рівність. Я точно не антифеміністка, я точно. Але написав ще Шопенгауер, коли чоловік і жінка втратили свою гендерну ідентичність, функціональність і зовнішню привабливість, вони перестали бути цікавими один для одного. І писав цей чоловік більше 100 років тому. І його прізвище знають дотепер. Ну, за 100 років дуже світ змінився. Це правда. Тому ми повторюємо весь час. Це не про те, що це погано або добре. Це про те, що це інакше. Але воно інакше в обидва боки. В один бік в цьому дуже багато доброго. Рівність, незалежність, автономія, самопорадність. В другий бік – самотність, конкурентність. Збільшення кількості чоловіків, які не чоловіки, жінок, які не жінки. Це йде в наборі. Угу. Знаєте, чому мені дуже подобається ще одна метафора, яку я завжди кажу подружжям, коли я з ними працюю? Так, якщо ми запрягаємо до воза двох коней, вони можуть тягнути набагато більше, ніж одна коняка, яка запряжена до воза. Але в чому халепа? І в чому відрізняється тягнути воза самому чи тягнути воза вдвох? Ну, бо якщо ти згубив підкову або натер підпругу, то корінна стає пристяжною, пристяжна стає корінною коняка. І вони можуть покластися на того другого. Але головна задача двох коней – синхронізувати біг. Біль неуникненний, страждання – питання вибору. Pain is inevitable, suffering is optional. В нас, мені здається, от в Україні часто плутають біль і страждання і не розрізняють їх, просто їх не розрізняють. Звичайно, коли ти переживаєш якийсь гострий досвід негативний, коли ти переживаєш втрату, ти відчуваєш біль. От як на цей біль не зверху не накладати страждання? Як уникнути страждання, але прожити біль при цьому? Правильно? Ну, дивіться, для мене, знову ж таки, тут є частина нашої мазохістичної сутності, нашої мазохістичної ідентичності. Так? Жертва – це та, яка любить страждати. І Леопольд Захар фон Мазох – уроженець міста Львова. І жертва витримує більші страждання, більші знущання, більші насилля. І навіть коли ми говорили про дитячі казочки, на яких нас вирощували, правда, хто така попелюшка, хто така 12 місяців, то така кривенька качечка і всякі інші героїні, на яких всі дівчатка хотіли бути схожими. Це така страдалиця, і ця страдалиця, вона чим була знаменита? Чемна, слухняна, трудяга, сирітка, нещасна. Всі над нею знущалися. І рятувалася вона з того всього не сама, а два варіанти, правда ж? Або добра фея, там, хрещена, ще якась. Але там це теж лімітовано, так, в 12 це закінчиться. І коні знов стануть мишами, а карета знов стане гарбузом. Або той, котрий має її взути, правда ж? Тому що... Грубо звучить. Ну, так, ну, принц взув попелюшку, і вона стала принцесою. Сплячу красуню поцілував, той, що там продирався. А так вона взагалі-то лежала в грубу. І далі б там лежала. Ну, добре, там всі ті Василиси, премудрі, прекрасні. Ну, вцілив в неї стрілою. Ну, Фрейд був би радий, правда, пальнув її стрілою. І стала жаба царицею. І навіть якщо ти цариця, і навіть якщо ти все одно, врятувати тебе може тільки хто? Ну, тільки принц прекрасний. Тільки принц прекрасний. Або магія. Або фея, або принц. Але аж ніяк не сама.
І ось це така жертовність, ну, вона ж плекалася, і всі наші нещасні кріпацькі пісні, і всі ті справді ж там страждання хвилі міграційних і всього решти. Там таку, ну, знову ж таки, це не тільки про казочки, зрештою, все християнство так пропагує мученичество, пропагує, як ті, хто стають святими. Ну, святими стають великомученики. Чому? Ну, бо страждання – це штука, якою ти маєш заслужити. Щось на виході. І в цьому є її певна доцільність. Чи це справді правда? Ну, взагалі, то правда, тому що коли нам боляче, нас шкодують. Коли ми побили руку, коли ми щось зробили, то нами опікується, то нас починають знову підтримувати, дбати, доглядати. Тому це не абсурд якийсь, який не має сенсу. Опікується котрими категоріями? Трьома. Дітки. Чому? Бо вони ще не можуть. І за них роблять те, чого вони не можуть. Старими немічними дідусями і бабусями. Чому? Бо вони вже не можуть. Їм знов допомагають. І хворими або скривдженими, скаліченими. Чому? Ну, бо вони теж не можуть. Нещасними. Вічними жертвами. Нещасними. Але якщо ми навіть маємо зламану ногу і нам потрібна милиця, то що ми чекаємо? Щоб наша нога зрештою зрослася і ми могли ходити без милиці. Але чи є люди, які хочуть, щоб ними займалися, опікувались, допомагали, підтримували? Є. Називається рентне ставлення до хвороби, або рентне ставлення до своїх обмежень, або рентне ставлення до своєї неможливості. І тоді я буду посилювати цю свою неможливість, неспроможність для того, щоб щось отримати. Тому в такому випадку мої страждання, вони повинні бути, ну так, особливо демонстративно очевидними, щоб заслужити на винагороду. Ну, там же, в вигляді феї, чи того, хто вас зує, чи ще кого-небудь. Але ідея є про що? Про те, що якщо в таких якихось драматичних наших обставинах немає вигоди, ну, то якби і драматизувати теж немає сенсу. І тому, наприклад, для того, щоб не сформувати іпохондричну особистість, так, іпохондрична особистість – це та, яка отримує вигоду від хвороби. Згадайте своє щасливе дитинство. Якщо ви були хвореньки, що ви отримували? Так, це були щасливі дні. Суцільні переваги. До школи не йти. Мультики Unlimited. Робиш що завгодно. Якщо ви, Боже, сохрани в лікарні, то ви там за тиждень вже на філіал фруктового магазину перетворюєтесь. Бо туди не несуть картоплю в мундирах, і туди не несуть там якийсь чорний хліб. Мандаринки, апельсинки, сочки, все, що завгодно, все, що найкращого. Якщо підкріплювати ось цю рентність або вигоду від нещасності, так? Байдуже, мазохістичності, страждань, нещасності, хворіб, то можна отримувати свої дивіденди в такий спосіб. Як зробити, щоб ляля не була іпохондриком? Дуже просто, вона повинна отримувати від хвороби не тільки вигоди. Наприклад, ой, подивися, там за віконечком такий гарний сніг, твої однокласники всі на лижах катаються і на санчатах. Якби ти був здоровенький, ти би теж там був, а так мусиш сидіти в хаті. Ой, дивися, в неділю, кажеш, на день народження всі йдуть. Ну, так, їм там буде весело, цікаво, це здорово. Ну, ти б теж міг піти, але в тебе температурка, правда? І тоді страждання отримуються не як тільки безумовна вигода і безумовні прибутки, але ще як обмеження, ще як втрати, ще як незручності. І оце фактично є баланс, щоб страждання не стали концептуальними. Щоб те, що я нещасний, безпомічний і так далі, ну і ось тоді ця жертва, яка може бути щасливою лише коли її хтось врятує, коли її хтось допоможе, повинна виховати в себе, ну, умовно кажучи, хтось має їй в цьому допомогти. Яку людину? Незалежну, самопорадну. Так, тимчасово ми можемо потребувати допомоги і супроводу інших. Тимчасово у нас може бути зламана нога, і нам потрібно буде милиця. Нам потрібна зараз допомога всього світу, тому що ми що зробили? Ну, відмовились від ядерної зброї, наприклад. Правда ж? І що казав Кісінджер перед смертю? Да, це я, звісно, зря. Ну, але свої 100 років дядько прожив, 99. А ми маємо те, що маємо. І всі інші в тому числі. Тому, так, тимчасово ми потребуємо допомоги, і це нормально. І коли нам страшно, боляче, коли ми втратили, то біда розділена на двох стає вдвічі меншою.
Але якщо це перетворюється вже на концепцію, якщо це перетворюється вже на спосіб жити, ну тоді це треба міняти. Угу. Ну, моє питання було, як навчитися розрізняти біль і страждання, якщо я от когось втратила, відчуваю біль, сильний інтенсивний біль. Як я можу зрозуміти, що це вже не біль, а страждання пішло? От не боліти я не можу, а страждання – це вибір. Дивіться, в цьому місці любі рани мають динаміку. І тут буде відповідь. Гостра рана болить дуже-дуже і боляче-боляче. Але коли рана гоїться, ця біль зменшується і вщухає. І якщо я її роздряпую, то воно болітиме знову. І ті знамениті 5 етапів проживання болю, втрати, суму, ну, розпачу істинного, вони мають свої часові нормативи. Як би це дивно не звучало. Чому в усіх релігіях світу на смерть, так, а це така найбільша втрата, правда ж, бо вона абсолютно непоправима, в чому сходяться і християнство, і мусульманство, і буддизм, і всі інші релігії? Рік. Чому? Це не означає, що далі буде не боляче. Це означає, що далі можна до цього вертатися вже без відчаю, без розпачу, без всіх тих страждань. Можна не вибирати страждання. Так, можна не вибирати страждання. Чому? Перший етап – шок або заперечення. Нормативний? Нормативний. Він доволі лаконічний. Він не дуже довго триває. Бо ти контактуєш з реальністю, а реальність така, що все-таки хтось загинув. Або все-таки це діагноз. Або все-таки це розлучення. Тоді настає другий етап – злість або агресія. Обов'язковий? Обов'язковий. Чому? Ну, тому що ми не хотіли такого. Тому що наше життя змінилось не так, як ми би воліли. Тоді фаза торгу. Я щось хочу повернути, я хоч бодай щось в тої долі хочу виторгувати. Потім депресія, і це обов'язково, якщо ми втрачаємо щось важливе і значуще. І після того лише прийняття. Так ось гойдалка, яка буде бовтати нас з краю в край, бо це не лінійний процес, не в 7.40 ми кінчаємо злитися, в 9.20 починаємо депресувати. Цю гойдалку ми або розгойдуємо, або ні. Якщо ми її розгойдуємо, то ми страждаємо і страждаємо і страждаємо. Якщо ми її перестаємо розгойдувати, то за якийсь час це біль вщухає, за якийсь час це залишається шрамом. І коли до мене приходять клієнти і кажуть, там, я в відчаї, я в розпачі, тому що там, хтось загинув, я когось втратив, хтось там поранений. І я кажу, але це адекватна емоція, це адекватне переживання. Якби ви при цьому були байдужі, якби ви при цьому були в ейфорії, оце би означало, що вас треба госпіталізовувати. Але якщо ви переживаєте свій розпач, відчай, горе і все решта, ну то горе треба горювати. Горе треба горювати. Але не forever, не тільки для того, щоб отримати в цьому горюванні щось свого, а тому, щоб це закінчилося. Бо після депресії настає акцептація або прийняття. І життя продовжується просто без втраченого. Чому, до прикладу, всі ці релігії світу сходяться в терміні рік? Дуже просто. Тому що це перший Новий рік без померлого. Перше Різдво без померлого. Перша Пасха без померлого. Перший і формується день нова звичка. Так, так. А скільки потрібно здорових стосунків для щастя? Мається на увазі стосунки там з родичами, з друзями. От скільки потрібно таких близьких душ, щоб почуватися щасливою? Я розумію, що це дуже індивідуальна категорія, але ну, там, чи були якісь такі дослідження? Можливо, що якщо ти маєш трьох близьких людей, з якими ти час від часу бачишся, то ти вже себе можеш назвати щасливою людиною. Ну, дивіться. Є в психології поняття референтної групи. І ось на планеті 8 мільярдів людей. Але референтна група – це 7 плюс-мінус 2. Референтна група – це мої однодумці, це люди, які для мене важливі, цінні, які думають так, як я, які мають спільні інтереси, які мають спільний світогляд, які мають спільну систему цінностей. Ну, не абсолютно тотожню, не абсолютно ідентичну, але принаймні орієнтовану в спільний бік. І ось цих 7 плюс-мінус 2 від 5 до 9 осіб. Ми мали в своїх однокласників скільки? Ну, багато десятків. Скільки з них були і залишилися з нами дотепер? Одиниці.
Ми мали однокурсників багато десятків. Скільки з них залишилося з нами дотепер? Одиниці. Чому? Бо ця дистанція близькості, ми про неї теж колись казали. Так, інтимна дистанція і далі дистанція близькості. Ну, ми дуже з невеликою кількістю людей на цій дистанції близькості. От, наприклад, ми з вами, правда ж? 1.20 м. Ось. Але є ще третій чинник. Тобто перший – це наша суспільна організація. Так, світ колективізму, світ індивідуалізму – це різні цифри. Другий чинник – референтна група, яка порахована в науці психології і називається 7 плюс-мінус 2. І третій чинник – це каліфорнійське дослідження, яке проводилось в 80-ті, щоб виявити, яким, власне, а ми знаємо, що людина – соціальна тварина. Так, якою цифрою є ось ця цифра, яка забезпечить тобі комфорт, відчуття захищеності і відчуття спокою в середовищі собі подібних. І так, як все, що роблять американці, вони цю цифру вирахували, вона називається 8. Вона так і називається каліфорнійський стандарт. Тобто приблизно 8 обіймів в день тобі потрібні для того, щоб ти чула себе безпечно, комфортно, захищено. Тобто людей, які би були для тебе важливими, які би були твоїми. Там немає списку, що це тільки друзі, або тільки члени сім'ї, або тільки діти, або тільки батьки. Але ця цифра може бути в різний день різні особи, але приблизно ось так. Тобто, якщо ти маєш 8 обіймів щодня, можеш себе назвати щасливою людиною. Абсолютно. Якщо ти маєш не менше 5 людей, з якими ти можеш поділитися, ти можеш назвати себе щасливою людиною. Навіть якщо багато що в житті не вдається. Абсолютно. Тому, я думаю, це були переконливі дослідження. Вони були доволі статистично достовірні і доволі тривалі. Дякую вам за вашу переконливість. І за те, що, незважаючи на застуду, ви до нас прийшли в програму. Дякую. Ми вас завжди чекаємо. Дякую, Юля. Це справді ще й тому, що мені це дуже важливо. Це ті знання, які допомагають жити мені. Я сподіваюся, вони теж допомагають жити тим, хто буде їх слухати. На запрошення команди проєкту «Жовті кеди» і Юлії Бориско особисто я є супервізоркою чи менторкою психологічних серій проєкту «Жовті кеди». І для мене це суцільне задоволення і така можливість віртуально поспівпрацювати, да, з моїми поважними колегами, і, зокрема, з Ларисою Дідковською, яка сама є дуже-дуже знаною і провідною, я би сказала, психологінею, психотерапевткою у галузі гештальтерапії. Я зараз, на жаль, да, спостерігаю, що дійсно кількість і взаємопретензій, і розлучень, вона збільшується. Дуже часто люди вирішують не триматися, да, за те, що їх перестало влаштовувати. Дуже часто люди йдуть у інші стосунки і, на жаль, да, наступають на ті самі сценарні граблі, якщо можна так сказати. Іноді люди розлучаються не тому, що хтось поганий, да, хтось тиран або хтось довго перебував у стані жертви. Іноді це відбувається і тому, що стосунки себе вичерпали. Пішла пристрасть, пішло розуміння, змінилися потреби, цінності, напрямки. І тоді люди знаходять, да, для себе, ну, скажімо так, точки порозуміння для того, щоб сказати одне одному дякую за те, що між нами було. Якщо вам цікава тема співзалежності і ви в пошуках відповіді, що можна зробити, да, для того, щоб прийти крок за кроком до власної автономії і взагалі подосліджувати, да, що таке автономія, я би радила вам робочий зошит з вправами, да, дуже простими, але цікавими вправами. Це так і називається співзалежність, робочий зошит. Автор цього зошиту – Кристал Мацола.
Якщо вам цікава тема емоційної зрілості, цікава тема, що можна зробити, як допомогти собі, наприклад, якщо ви відчуваєте чи розумієте, що певні шаблони поведінки передані, наприклад, з попередніх поколінь, від батьків, да, є емоційно незрілими, можна дозволити собі купити книгу Лінсі Гібсон. Вона називається «Вільні діти емоційно незрілих батьків». Бажаю вам зрозуміти себе, прийти до власної автономії, яка точно допоможе вам зрозуміти, чого ви хочете від стосунків і як про це домовитись з партнером чи з партнеркою. Бережіть себе!